Вітаю наших колег з четвертої гілки влади з професійним святом – День журналіста. Сьогодні в Україні безпрецедентні умови для вільного слова. Єдине, що заважає – це існування цілої мережі прокремлівських медіа, які свідомо спотворюють реальність. Кремлівська пропаганда в Україні – це не лише загроза для свободи слова, це загроза для національної безпеки. Тому я вітаю всіх чесних, професійних журналістів, які щасливо виконують свої обов'язки.